Святкував перемогу, а виявився останнім. На велозмаганнях в Італії учасник від Словенії Люка Пібернік не дорахувався одного кола і думав, що переміг. За коло до фінішу він роздавав переможні жести вболівальникам, хоча на треку не було фотографів чи представників команд. Свою помилку зрозумів лише в кінці прямої. Турнір завершив 148-м.